Так. Давай руку. Раз. Сильно. У Галичі 9 вересня погасили серію марок, присвячених 1125-річчю першої писемної згадки про місто. Зі слів голови громади Олега Кантора, на них зображений герб Галича та пам'ятки національного значення, які є на території громади. Від старовинних до сучасних їх фотографій. Придбати ці марки буде можливо у Галицькій громаді, каже директор з розвитку мережі акціонерного товариства «Укрпошта» у Івано-Франківському районі Тарас Біжик. В даному випадку у цій марці, присвяченій цій даті, тут є замовлено 150 аркушів і 150 конвертів. Це є повністю платіжна марка, тобто її можна використовувати як платіжний засіб. Також сьогодні обговорювали можливість внесення двох історичних пам'яток, які є на території Галицької громади, до переліку світової спадщини ЮНЕСКО – храму Святого Пантелеймона та Крилоського городища. Відповідне звернення до світової організації направила Асоціація міст України під час засідання Круглого столу. Секретар відділу ЮНЕСКО Міністерства закордонних справ України Ніна Крамарева, яка вмикалася на круглий стіл відеозв'язком, розповіла, які є механізми вступу до Всесвітньої організації. Місцева влада разом з відповідними фахівцями готує цю заявку. У тісній співпраці, звичайно, з Міністерством культури, ми надаємо свою консультацію, свою підтримку і потім відправляємо все це на розгляд відповідно ЮНЕСКО у Парижі. Пам'ятки, які пропонують внести до переліку світової спадщини ЮНЕСКО, репрезентують Галич як політичну та культурну українську столицю 12-13 століть, каже заступник з наукової роботи директора Національного заповідника «Давній Галич» Семен Побуцький. З його слів, процедуру вступу до ЮНЕСКО вони вже вивчили. Крилоське городище, де був княжий дитинець князя Ярослава Осьмомисла і його синів. І в цю комплексну пам'ятку входить, звичайно, перлина Галицької архітектурної школи фундаменту Успенського собору. Це є літописна Галичина могила, курган X століття, це є оборонні вали княжого дитинця XII століття. Друга пам'ятка – це також пам'ятка національного значення, це є храм Святого Пантелеймона кінця XII століття. Вона також репрезентує Галицьку архітектурну білокам'яну школу. Також 9 вересня у Галичі відкрили стенд із відображенням символіки 62 громад Прикарпаття. Розробляли його Івано-Франківське регіональне відділення Асоціації міст України спільно з Галицькою міською радою, каже директор регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. В цьому пам'ятку знаку зібрані всі герби наших територіальних громад і QR-коди на переходи їхніх історичних пам'яток. Для того, щоб турист, який є тут, мав можливість побачити всю барву культурно-історичних пам'яток, важливих місць, важливих подій, які об'єднують нашу область. Від початку повномасштабної війни кількість туристів у Галичі збільшилася у 5, каже голова громади Олег Кантор. За його словами, більшість з них – це вимушені переселенці з інших областей України. Нам спільно, разом зі всіма громадами, всією Україною треба відроджувати славний Галич. Історію всім розповідати, що з цієї землі починалася українська державність, яку віками були сили, які знищували і не хотіли, щоб ми про це знали. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.